Слава Україні! Триває 267-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби ворог завдав 5 авіаційних та 25 ракетних ударів, здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом доби російські окупанти, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдали ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури в населених пунктах Дніпро та Одеса, Балаклея на Харківщині, Вільнянськ Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області та Очаків на Миколаївщині. За уточненою інформацією, цієї доби сили оборони на різних напрямках збили 2 крилаті ракети, 2 керовані авіаційні ракети та 5 БПЛА «Шахет-136». На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку – з танків та всього спектру артилерії. По районах населених пунктів – Амбарне, Глибоке, Дворічна, Землянки, Колодязне, Красне, Куп'янськ, Стариця, Стрілеча та Фиголівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з різнокаліберної артилерії. По районах населених пунктів – Берестове, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Піщане і Табаєвка Харківської області, Греківка, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка на Луганщині та Колодязі і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Зеленопілля, Кліщіївка, Опитне, Роздолівка, Солидар та Яковлівка на Донеччині. На Авдіївському напрямку – з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Нью-Йорк та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар та Причистівка Донецької області. На Запорізькому напрямку – зі всього спектру артилерії по районах населених пунктів Гуляйпільське, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Новоандріївка, Новомиколаївка, Ольгівське і Павлівка Запорізької області та Іллінка і Червоногригорівка Дніпропетровської області. На Криворізькому напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах Качкарівки, Михайлівки та Осокорівки Херсонської області. На Херсонському напрямку – артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали райони населених пунктів Антонівка, Зеленівка, Миколаївка, Херсон та Чорнобаївка Херсонської області. В Російській Федерації готується законопроєкт, який передбачає з весни 2023 року легалізацію призову на військову службу громадян України, які проживають на тимчасово зайнятих окупованих територіях та отримали паспорт громадянина Російської Федерації. За наявною інформацією, за попередній тиждень у виправних закладах Російської Федерації завербовано близько 650 ув'язнених. Їх направлено в Ростовську область для подальшої підготовки. Медична допомога зазначеній категорії осіб у разі поранення надаватиметься виключно в медичних закладах на тимчасово окупованих територіях України. В окремих населених пунктах тимчасово зайнятої території Луганської області противник посилив адміністративно-поліцейські заходи. Зокрема, закрито в'їзди до населеного пункту Рубіжне з напрямків Кремінної та Варварівки. В місті обмежено переміщення цивільних осіб та посилено фільтраційні заходи. В Маріуполі окупаційна влада планує розгорнути підрозділи Росгвардії особливого призначення та швидкого реагування загальною чисельністю до 400 осіб. Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення України та вивезення майна з тимчасово зайнятих територій Херсонської області. Зокрема, в ніч на 16 листопада окупанти примусово вивозили населення з Новокиївки. Крім того, в Новій Каховці перестала функціонувати центральна міська лікарня, тому що все медичне обладнання та машини швидкої допомоги викрадено та вивезено в напрямку тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України
за поточну добу уразили 3 пункти управління, 17 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 5 складів боєприпасів та 3 інших важливих об'єкти противника. Підтримуємо Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!